Отже, шановні керівники старейшини, дорогі захисники, шановна старейська громада. Сьогодні ми згадуємо події, які відбувалися 31 рік тому у нас в рідному місті Старий, коли над нашою Старийською міською радою було піднято синьо-жовтий стяг. Це було 14 березня. 14 березня ми відзначаємо ще одне свято. Це є День українського добровольця. Це свято тих молодих, мужніх хлопців і дівчат, які без вагань у 2014 році першими пішли захищати нашу рідну землю від російської орди. Сьогодні, ідучи на сьогоднішній наш захід, я приніс синьо-жовтий прапор, який був зі мною на сході України при виконанні бойових задач. Такий самий синьо-жовтий стяг був у кожного, він і є нашого захисника, який надихав наших хлопців до перемоги. З цим прапором ми йшли в бій, і з цим самим прапором ми прощалися з тими нашими героями, які не повернулися додому живими. Отож, я хочу подякувати нашим всім захисникам, нашим добровольцям, хлопцям, які і сьогодні захищають наш з вами мир і спокій, за патріотизм їхніх і мужність. Слава Україні! Я горда тим, що я українка. Виконує учениця Стрийської школи мистецтв Софія Петрів. Цей край, де лине річка стрімко, курличуть в небі журавлі. Мої пісні лунають стрімко, у них скарбниця довгих літ. Я горда тим, що українка, і цілим вчаю родину.